купаться, таке цікаве. Якісь гонки. Так, о, наш готель. Тут біля готелю щось почали сьогодні звозити поляки. Гоночні машини. Гарні такі, кольорові, всі в наклейках. Я вам трошки познімаю. Я, правда, не розумію, що тут, які команди чи не команди. Хто тут з ким змагається, але є там сцена, перше, друге та третє місця, тож тут будуть нагороди, машинки такі гарні, всякі різнокольорові, дуже багато позвозили в фургонах, дядьки тут такі цікаві, форма ходять, флаги якісь, в общем, я нічого не розумію, але щось дуже цікаве. Зараз ми ближче підійдемо, я вам трошки покажу ці машинки. Це, мабуть, розмовляти не буду, бо вітер сильний у нас, погода не дуже. Тому я замовкаю та просто трохи познімаю, щоб ви подивились. Так, такі машинки гарні. Так, щось там Давідка бігає. Там ще далі якийсь шар надули. Подобається? Ще машинки тут. Теж стоять там. Далі так, там далі сцена. Якісь шари понадобали. Щось буде дуже грандіозне. Машинки взагалі супер. Такі різнокольорові, наклейки на них понаклеювали. Ще трейлер якийсь їде. Супер. От біля Давіда стоїть машинка, там далі. Прикольні. Круті машинки. Хлопці, ну ви самі розбирайте, що тут за гонки будуть, я не розумію нічого. Ну дуже гарні машинки і взагалі так все весело, поляки веселі, всі заклопотані, затурботані. От сцена така, мабуть, в'їзд буде, сцена, перший, другий, третій місця, шар. От яка гарна тачка. Ця гарна теж. Газ, Давід щось кричить. Перше, друге та третє місця. Сцена. Так, то відбувається, то буде сьогодні, ще й завтра. Не знаю, може сьогодні підготовка, а завтра вже будуть гонки самі.
Давид, он побіг до того шару надувного. Так, хлопці щось ходять, поляки тут роблять, щось надувають, ремонтують, красять. Наклейки клеять на машини, щось он чинять там. Ну, дуже прикольно. Я перший раз на такому заході. Дуже дітей багато. Заходять, дивляться. Зараз хлопці, мабуть, його ще прив'яжуть, бо він відлетить від такого вітру. Там он бачиш кільця, зараз його ще прив'яжуть хлопці. Бо він відірветься, то полетить. Я б хотів, щоб він летів. Сцена, тут якийсь заїзд є, чи машини будуть сюди заїжджати, нічого не розумію. Мам, смотри, Гаразд, я поснімаю. Пішли з іншої сторони. Зайдемо, подивимось там. Пішли? Ну стій, дивись, я піду туди. Та вон тут машинки познімаю. Глянь, які гарні. Всі в наліпках. Ну, він би рано чи пізно. Іля здувся сам по себе. Там красний. Рано чи пізно він сам не здувся. Там біл. Подобається? А? Хотів би на таких поїздити в тачках. Вон там синенька, глянь, яка гарна. Вон синя. Так. Там красний трейлер такий гарний. Мабуть, там зразу багато принесли. Тут якась рубка з дядьками, мабуть, будуть щось об'являти. Не знаю. Може будуть знімати? Дівчина буде тут, мабуть, щось розказувати. Повертаємось до шару. Давид таки не вспокоївся. Хоче ще на шар дивитися. І ми машини не машини, тільки шар дивиться. Ще під'їжджають машини. Ще. Теж такі гарненькі. А. Так. Зараз поки всі лаштуються щось наліпки роблять, намети якісь натягують. Так, це хлопці, дівчата. Не прощаємося. Як буде ще щось цікаве, то я вам дозвіню.